Командою ми вирішили, що це буде герб України, героям слава, в честь всім бійців, які воювали, честь всіх матерів, честь кожного жителя, який є на території України, вболіває серцем за Україну, ми робили герб героям слава. На цей фестиваль ми підготували такий рекорд, в якому було задіяно 880 метрів стрічки. Ми перепробували з колективною командою 15 видів різних технік, вишивки, ткацтва, плетення і зосередились на напівхрестику. Власне, це той спосіб, який може кожен манчанин, гости міста прийти і спробувати його вишивати. Сама підготовка рекорду тривала з червня місяця, тобто досить довгий період. Плетення каркасу займало в межах 2 тижнів. Техніка не складна. Це напівхрестик, він йде з лівосторонній напівхрестик. Тобто він досить таки легкий, на нього не тратиться так багато матеріалу, але все одно, коли буває такі моменти, коли ти просто довго над ним працюєш і просто збиваєшся, ну таке також буває. Руки не втомлюються, втомлюються тільки, напевно, що очі. Мета – об'єднати уманчан, гостей міста навколо однієї спільної справи. Тобто ідея всіх рекордів – це мета об'єднати людей, щоб вони долучилися до цієї справи своєю частинкою. Відповідально плели чи то пояс, чи то тризуб великий. По-перше, патріотично, по-друге, спільна справа. Дуже приємне заняття, дуже приємно, що долучилися до цієї справи. Звичайно, охоплюють дуже сильні патріотичні почуття. Любов до батьківщини була, є і ще більше посилюється, коли займаєшся такою спільною справою. Зовсім не складно, дуже доступно пояснили, зразу з першого разу все вийшло.